Ми 15 років живемо, ну, виявити, взагалі просто з людиною постійно разом. Я не вважаю за потрібне, що в стосунках жінка повинна знаєш, там, показувати, що я можу все. Там, ну, хоча це такий, мабуть, стереотип якраз наших бабусь, от тоді виховання того часу, знаєш, коли там жінка все робить, вона там головна в сім'ї. Ну, це тоді так було. Так. Зараз просто зовсім інший час, і я розумію, що жінка повинна бути жінкою в першу чергу. Тоді чоловік, у нього з'являються крила. На публіці він один, а вдома він може прийти і якраз всю там якусь негативну енергію виливати на кому? Ну, звісно, на мене. Христина, бліц. Куштувала їжу, яка впала на підлогу? Так, звісно. Пила холодну каву зранку, бо займалася дітьми довго? Ой, постійно. Кричала від втоми на дітей? Так було. Грала у рольові ігри? З чоловіком? Ну. З дітьми? З чоловіком. Так, звісно. Пліткувала з подружками про Гришу? Та ні. Тебе називали занудою? Мабуть, так. Танцювала чоловіку стриптиз? Було. Ревнувала Гришу до учасничого холостяк? Було. Підслуховувала чужі розмови? Так, було. Шкодувала, що не повернулася у журналістику? Було моментами, так. Слава плюс! Ти знаєш, ми сьогодні знімаємо прямо в центрі Києва, в цих апартаментах. Так, ти пам'ятаєш свій перший тиждень у Києві? Я приїхала поступати тоді в університет. Це був 2006 рік. Я закінчила в Івано-Франківську загальноосвітню школу. Mm-hmm. І, власне, я чітко вже розуміла, і ще там з 7 класу, що я хочу поступати на журналістику. І це має бути Шевченка в Києві. Mm-hmm. І, звичайно, я тоді, я пам'ятаю, я приїхала поступати. І це був такий якийсь шалений для мене шок, тому що шалений ритм Києва, треба було здавати ці вступні іспити, багато людей, ми на ВДНХ там, і це був, чесно кажучи, для мене прям, ну, от такий, мабуть, такий, от я згадую зараз, мене ж моторошне, тому що, ну, це перше таке враження. А потім, коли, власне, поступила, почала навчатися, і якось воно все закрутилося, і настільки мені київське життя, ну, до вподоби. Я читав твою біографію, твоє інтерв'ю, і в мене склалось враження, що до певного моменту ти такою була, особливо в дитинстві, пацанкою. Пацанкою ти там вже, напевно, коли в студентських роках була, то відчула себе жіночною. Це так? Ну, це так. Я, знаєш, дуже, мабуть, така екстремальна дитина, тому що я єдина дитина в сім'ї, і мій тато, мабуть, теж хотів хлопця завжди. Він мене привчив грати в футбол, грати в настільний теніс, великий теніс. Ну, тобто, рибалка це була постійно, і я це дуже люблю. Досі? Досі. Ну, зараз, на жаль, немає стільки часу, ну, взагалі немає можливості, насправді. Там. Але якщо приїжджаю, от, до речі, коли після початку повномасштабного вторгнення, і ми перші місяці проводили якраз у батьків на Івано-Франківщині, то ми з татом їздили на рибалку. І я вже брала своїх хлопців, от, ну і та, ловили рибу дуже прикольно. Ну, ти ж взагалі говорила, що ви з татом багато часу проводили в дитинстві. От все ж таки тато чи мама, хто був ближчим таким другом? У мене взагалі класна дуже сім'я, знаєш, можливо, я не знаю, там, типова, не типова, але мої батьки 40 років, майже 40 років разом. Грішині так само. Мій дідусь з бабусею, ну, тобто, вони 65 років разом. Вони, ну, насправді, дідусь в мене письменник, йому от скоро 90 років, вчитель української мови літератури, він чергову книгу написав уже там якусь енну, майже там 8-10. Присвятив, до речі, внукам, правнукам і внучці. От. І бабуся – заслужений вчитель з біології, заслужений вчитель України була.
Словом, у мене така сім'я, яка є завжди прикладом, і я не можу сказати, у мене мама завжди дуже активна була, вона була і соціально активна, і працювала, і працює. Тобто вона причила мене до того, що жінка повинна бути, ну от я ж кажу, активною взагалі, в принципі. Не... Щось має робити. Врушити. Щось має робити, та, і це нормальна історія. А тато у мене це ж такий мій і друг, і підтримка. І так, і це таке відчуття у мене, як у дівчинки, що у мене є батько, який мене завжди захищає, охороняє, оберігає. Це, мабуть, те, що якраз і повинна, знаєш, Слав, бути, насправді. Тому що, ну, мама – це подруга, мама – це я можу з нею там сьогодні, кожного дня, там, зараз, навіть в цей момент, там, зізвонюватися по 3-5 разів. Тато, можливо, не так часто, там, раз в 2 дні, але я знаю, що це завжди, ну, от я в будь-який момент можу йому позвонити, мене підтримує, він мене зрозуміє. Тому... Але, Саша, от кому ти в дитинстві свої секрети довіряла більше? Татові чи мамі? Ну, мабуть, мамі все-таки. Да. Мама в мене, ну, вона така, я кажу, я їй дуже вдячна, тому що вона завжди для мене там була тим прикладом тієї жінки. Вона чим займалася, яким працювала? Мама взагалі з татом, вони медики самі. Та, мама лікар-акушер-гінеколог, тато терапевт, вони довго працювали, ну, там, в різних компаніях. І, але наступив момент, останні 10-15 років, вони вже не займаються медициною. Ось, а мама навіть була продюсером, тобто вона настільки змінила, їй там подобалась телевізійна сфера, вона працювала і на каналах національних, та, і вона взагалі там у мене така, я кажу, і працювала навіть один момент було в адміністрації. Ну, тобто вона змінила вона настільки і в рекламі, та, і вона франківська. Потім вона навіть і в рекламі працювала. Тато опанував після медичної сфери. Він прекрасно зараз розбирається в будівництві. Ага. Він просто в мене молодець. А це його бізнес зараз? Він, так, він займається, на цьому, він займається цим, там він заробляє і, ну, якраз працює, власне, в цьому, в цій сфері. Так, ну, що? Я правильно розумію, дивися, інтелігентна родина з Івано-Франківська, бабуся, дідуся, тато з мамою лікарі. Ну, звичайно, що там лікарів в 90-х не так багато грошей отримали, але це було забезпечене дитинство. Так, у мене було, знаєш, я дякую Богу і дякую батькам, що вони робили максимально все для того, щоб в мене було все. Тому що все-таки те, що Івано-Франківський, ми там знаходились близько до кордону, до Європи. Ми навіть, ну, я пам'ятаю, бо ми з Грішою от згадували, зрівнювали наше дитинство, і він каже, слухай, я перший раз за кордоном побував 25 років. Ну, тому що з Миколаєва, Миколаєва далеко, і взагалі, каже, ну, у нас не було в можливості, дійсно, в нього було зовсім інше дитинство, ніж у мене. У мене батьки намагалися мені дати максимально все. Тобто ми там їздили за кордон подорожувати, на море. А це ти де була вперше, ну, за кордоном? За кордоном, здається, там в Болгарію ми на море їздили, в Німеччині були. Ну, це було нормально. Не часто, да. Ну, це було там, може, там 2-3 рази, але зрештою, але все-таки це було у мене. І батьки мені там якось друзі привозили їхні за кордоном, коли їхали, привозили мені кіндери, у мене була колекція кіндерів, там, ляльки Барбі. Це була мажорка, виходить? Ну, я, мабуть, була, але я не називаю себе так, да, мажоркою, але насправді, ну, і батьки намагалися мені дати дуже багато всього, але при цьому, я кажу, мене не балували так, що я, знаєш, ну, я завжди знала всьому ціну, міру і розуміла, ну, що є по чому. Тому я й, власне... Що не вистачало тоді? От, знаєш, я зараз тебе слухаю і провожу там паралель з нашими дітьми, з твоїми, своїм сином. От, по факту, у них також все є. Ой, це найбільша проблема, насправді, зараз. А що от тобі не вистачало тоді в дитинстві? Мені не вистачало, чесно. В мене була прям така нехватка і ще брата або сестри. Це я прямо... Я тобі скажу, десь з 7 класу наших друзів народився син, і я ходила після школи щодня до них в гості. Я просила, чи можна я допоможу просто з дитинкою, побуду, якщо треба, хоча я була мала. І мені казали, та йди, в тебе ж там подруги, йди гуляй, там щось. Я кажу, ні, я з ними встигну, я спочатку до вас на 4 години, а потім з подругами там уроки робити. А чому? Навіщо?
Ще дуже... от зараз ти, якщо озираєшся там на дитинство, навіщо це тобі потрібно було? Тому що ну у мене ну у батька, тато мій теж з багатодітної родини, у кожного було по двоє там дітей. Ну якось всіх було багато. Я була одна завжди в сім'ї. Мені хотілося дуже якраз, щоб власне, от мені здавалося, що якось неповноцінна у нас сім'я, що повинен бути іще брат. Оце, мабуть, знаєш, так і дало себе знати, тому що я завжди мріяла, що в мене буде четверо дітей. Ну, от в мене навіть покійна бабуся моя, вона завжди мені казала, вона тримала, вже хворіла, лежала, в неї журнал наш, перший інтерв'ю з Грішою повноцінним, яке ми давали, і я там сказала, наша фраза, що у нас буде четверо дітей, три хлопчика і дівчинка. Так. І вона це завжди мені повторювала, вона каже, бачиш, я бачила сон, я бачила, що в тебе буде троє хлопців. За дівчинку нічого не говорила, але троє хлопців в тебе точно буде. І вона каже, я знаю, що в тебе буде велика родина. Слава плюс! Я маю таку думку, що після 10 років спільного життя це вже не кохання в класичному його розумінні, а це більше звичка, можливо, навіть десь боязнь, що ти залишишся без цієї людини, тощо. Як у вас? Це залежність, звісно, один від одного, тому що ну, ми 15 років живемо, ну, уявити, взагалі просто з людиною постійно разом. Ваше життя вже не окремо, а ваше життя наче одне таке спільне на двох. Навіть на п'ятьох. Ми 15 років тому і зараз це зовсім кардинально інші наші стосунки. Mm-hmm. Але це, в першу чергу, знаєш, стосунки, які побудовані на довірі. Нам так цікаво просто з Рішою разом. От в цьому, мабуть, і є основний такий наш сенс, що ми багато часу проводимо тільки вдвох. Тобто ми ходимо в кіно разом, ми намагаємось навіть там, маючи трьох дітей, купу задач, роботи і всього, але ми живемо один для одного. Тому що я кажу завжди одну цю саму фразу, що 18 років ми нашим синам уже будемо не настільки цікаві, але ми повинні бути цікавими один для одного. Тому ми повинні зараз максимально, не через 18 років там, тільки на дітях сконцентрувалися, а через 18 років почнемо будувати стосунки. Mm-hmm. Ні, ми стосунки будуємо тут і зараз, тому ми ходимо на побачення, ми розуміємо, що ми повинні розвиватися, тобто не може хтось один буксувати. Якщо один хтось іде, а комусь комфортно лежати на дивані, ну окей, якщо це може когось влаштовувати, але як показує практика, мені здається, що це не влаштовує. Угу. І по кінцевому результату ми розуміємо, що люди розійдуться. Тому треба йти в ногу один з одним, бути цікавим один одному, розуміти, що треба. Якщо мені не подобається трішки животик там чи ще щось, то ми йдемо і пашемо в залі разом. Угу. Ось так. От. Твій животик чи його? Мій животик хай буде. Є одна тема, яка от мені не зрозуміла. Поясни мені, будь ласка, свою позицію. Оля Цибульська нещодавно розповіла про історію, коли вони з Грішою працювали на якійсь одній події, і там фотограф запропонував, значить, стрибнути їм разом в басейн, і Гріша відмовився, тому що сказав, що це буде неприємно Христині. А до цього також, якщо не помиляюсь, 3 роки тому Гріша мені говорив про те, що є певна ревність у тебе досі. І от це мені не зрозуміло. Тому що ревність для мене – це більше невпевненість в собі. Так, ти чому так ти ревнуєш? А для мене ревність – це навпаки показник того, що тобі ця людина не байдужа. І для мене особисто те, що, ну, тобто це ревність, знаєш, мабуть, різніше є поняття і варіанти цієї ревності. Там, хтось може там себе вести неадекватно, коли ревнує, а я, ну, там, чи Гріша так само, можемо там пожартувати щось або там сказати. Ну, тобто є все одно якась грань, яку ти ніколи не переходиш, ясно. Ну, для мене це є навпаки показник того, що наші стосунки живі, тобто якісь вогонь, коли людям все одно один на це, одного. Дивися, це не все одно. Це виходить так. От я пам'ятаю, 3 роки назад ми з Грішою говорили теж про ревність. Ага. І він розповідав там історію, коли вони там знімали десь в Марокко чи десь ще, якщо це був, по-моєму, Холостяк. І він казав, що ти йому дзвонила,
з претензією, де ти ходиш, чому ти не береш трубку, тощо. Чому тебе це так задівало? Тому що ти боялася, що він може бути з кимось іншим? Тому що я була на 9-му місяці вагітності тоді, і мені було просто мега складно, ну, перебуваючи в Києві, знаючи, що він на зйомках, десь це було в Аргентині, де тепло, а я в зимі тут сиджу. І це була просто заздрість? Це просто була заздрість елементарно. Я хотіла теж бути десь цей момент десь поруч з ним, а не тут і в цьому місці. Тут, насправді, просто Гріша завжди себе так грамотно веде, що він ніколи не дає мені просто якоїсь там, знаєш, щоб я засумнівалася щось в його поведінці. Він мене опікає, оберігає. Навіть Оля там розказала за цю ситуацію. Я це чула, я ж Олю там люблю, ціную. Насправді, ну, в мене це взагалі не... І навіть якщо б вони це зробили, в мене не було б якогось там, знаєш, що я йому б там вдома потім закатала істерику. Ну, тобто, в мене такого немає. Якщо він вважав за це за потрібне, так зробити, знаєш, так треба було. Тому що він там в кадрі, він же ж був, знімався і в кіно, і де він там був в раці з акторкою, з актрисою. І я на цього нормально ставилася, але, звісно, після того моменту, як вони там, бо він мені цього не казав, що вони цілувалися в кадрі, але після цього він, звісно, в кіно вже більше не знімається. Слава плюс! Гріш, я тебе знаю з 2006 року. Восьмого. Шостого? Восьмого. З восьмого року вже ти... Вже був на машині. В тебе був Hyundai Civic. Я купив восьмому. Ти не Серйозно? Знайомився раніше з людьми, у кого не було машини. Чому я думав, що шостого? Окей. З восьмого року ви познайомилися якраз з Христиною. О, але з тобою раніше. Так, я пам'ятаю, що... Ми якось з тобою їхали на твоїй машині, бо в мене тоді ще не було машини, і спілкувалися щось, і про стосунки в тому числі. І в тебе до знайомства з Христиною також були серйозні стосунки. Угу. Чим вони відрізнялися від подальших стосунків з Христиною? Слухай, слава Богу, вони є. Так. І слава починається речення зі слова «слава». Ми з Христинкою 15 років. Слав, ми залишились от тільки ми, сумські. Сумська-Борисюк? Сумська-Борисюк, Решетник. Я, чесно кажучи, я вже не пам'ятаю, що було. Ну, чим вона тебе тоді захопила? Так, що ти зрозумів, що я з цією дівчиною хочу не тільки бути разом, а й одружитися на ній. Ну, чому там з іншими дівчатами такого не було там до цього? Це на якомусь такому рівні відчуттів, флюїдальному рівні. От ми зустрілися, у нас перше побачення було вночі, бо Христинка в інформаційній службі працювала і готувала ранковий випуск. Ми поїхали, пограли в боулінг зі спільними друзями. Потім я не взяв номер, завіз її в олівець на телецентр і пропав на 4 дні. І ці 4 дні я вагався, чи це моя людина, чи не моя, тому що я вважав себе дорослою людиною 25 років, а Христинці було 19 чи 20. Це певна відповідальність. І я... А вагався ти чому? Тобто відповідальності? Я закохався в цю людину, якось не хотілося ображати цю людину і давати якихось таких зайвих приводів, тому що я виховувався в родині, де батьки там більше 40 років разом, де таке, зараз це називають олдскульне ставлення одне до одного. Ну і для мене таке зустрічання – це дуже відповідально було. Чекай, а це, дивись, ти кажеш, ти закохався. Закохався ти до того, як ти її запросив, ви пішли на боулінг? Чи це все ж таки було якраз закоханість під час боулінгу? Ну, по факту це виходить, що кохання ледь не з першого погляду. Я помітив Христинку в коридорах телецентру і кажу, така серйозна дівчина, хочу з нею познайомитися. Ну, чисто візуально сподобалося. Так, візуально сподобалося. Потім познайомився, якось так все легко, все просто, боулінг, якісь спілкування, мої їхали вночі, ще не було комендантської години. Я казав, я хочу родину. Христинка думає, який збочинець. Добре, довези. А ти її одразу виклав, так? Так, я так серйозно. І я дотримався свого слова. Через 4 дні я набрав Христину, кажу, я Григорій, це голос телеканалу, ще знаменита людина. Вона каже, хто-хто? Добре, ну це актерочка пішла. І ми зустрілися, і більше не розставалися. Через півтора року я зробив пропозицію, через... Майже 2 роки ми одружилися. Слава плюс! Діти, у яких все є,
так? Судячи по тому, що ти розповідаєш, що тебе, в принципі, було все бажано, так? І ти досягала того, що ти хочеш. Такі діти, вони не стають пробивними, тому що вони як живуть в певній бульбашці, вони живуть в, можливо, навіть в тепличних умовах, де їм все дається, те, що вони бажають. Чому ти тоді така пробивна була? Звідки у тебе ця такий пробивний характер? Я над цим дуже часто зараз думаю, тому що, власне, ну, як ти кажеш, у дітей у наших є все. Так. Як їм дати оцей поштовх, розуміння, що треба, заробляти. Так, тобто, батьки тобі там дають, ясно, що ми з Рішою даємо максимально, що можемо, хоча ми теж дозовано, тому що, щоб це не було too much. Тому так. що ми розуміємо, що це може зіграти ще от погану історію з ними. Але все одно, як от зараз старший наш Іван, наприклад, от він... От вчора, наприклад, він такий, я кажу, Вань, кажу, ну треба ж, треба, ну, там, вчитись, треба там англійська, там, репетити. Я втомився. Ну, я думаю, ну, дійсно, втомлюється. Ну, коли це вже на постійній основі, це мене вже, я кажу, дивись, значить, телефон в тебе з'явився в 10 років, але я бачу, що він зараз з тобою грає останні півроку, відколи він тобі з'явився, дуже погану історію. Тому що коли ти заговориш з друзями, ти суперактивний, а коли треба займатися англійською, то ти лежиш і просто кажеш, мама, я втомлений. Я кажу, значить так, якщо, то мама, ну мама ж у нас тато свято, мама поліцейський поганий. Я кажу, значить, ну, насправді не дарма ми тягнули з татом і телефон в тебе з'явився в 10 років, то наступний раз він з'явиться в 18, коли ти підеш з дому, там, ось, і ми тобі його назад віддамо. І він, ну, якусь мотивацію, я не знаю, це, можливо, не зовсім деколи правильно, я розумію, таким способом, але якусь знаходити потрібну мотивацію. Ні, ну, дивися, тебе ж не наказували таким чином? Знаєш, тобто, тебе ж так не змушили чогось досягати? Але характер в тебе пробивний. Тобто ти поїхала в Київ, ти почала працювати по власному бажанню там, на 1+1, на великому каналі, ти досягла своєї мети. Тобто ти досягаєш мети. Але від чого це? Мені здається, це все-таки в першу чергу йде від прикладу батьків. Ну, от в моєму розумінні, тому що для мене мама з татом, вони завжди працювали, вони важко працювали для того, щоб у мене все було і у них, ну, щось було, в принципі. Тому мені здається, що найголовніше – це приклад тата-мами. І ми зараз стараємось так з Грішою. Діти вчать англійську, я кажу, Гріша, значить так, починаємо. Вчити англійську, так. Ну, я просто її знаю добре, але все одно я хочу вдосконалювати ще, тому, от, власне, а Грішу, я кажу, коханий, треба, працюємо, значить. І він йому складно, я розумію, але він каже, ну, я розумію, спорт так само. Я кажу, дітей ми ж там на спорт, теніси, все-все-все, футболи. Кажу, ми повинні теж бути самі фізично активними. Ну, найкращий приклад, мені здається, це приклад батьків. І, звісно, ще, щоб батьки знаходили спільну мову і якось переконували, розказували, розповідали, що це важливо. Тому що, ну, от я кажу, мама з татом мені казали, от класно, давай попробуй це, там, давай попробуй танці, давай попробуй там, хочеш. Ну, тобі давали вибір. Карате. Мені факту. Давали вибір, так. Карате не зайшло мені, я займалась карате, потім пішла на бальні танці. Теж не захотіла, ну, я вже була трішки старша, там, в 9-10 класі. А тепер я шкодую. Я кажу, мам, чому ти не надавила мене в той момент, тому що, ну, в мене якийсь там, знаєш, тригер, не закритий гештальт, і я, це власне, да, я дуже хочу на бальні танці. Я навіть, мало того, я почала знову ходити перед другою вагітністю. Ну, завагітніла, і там, чи перед третьою, може, в мене це вагітність. Я просто постійно, знаєш, вагітна, годую цей процес безкінечний. Але дивися, і знову ж таки, я читаючи твою біографію, от ти приїхала в Київ, ти вчилася, ти пішла знову ж таки працювати. Ти досягла мети, там за скільки? Через 2 місяці тебе взяли на 1+1? Так, це був третій курс, і це було літо, здається, так. Ну, власне, так, закінчилось навчання в університеті, і мені ж треба була практика, і тоді я пішла на практику в ТСН на 1+1. Навіщо тобі потрібна була ця кар'єра? Це все ж кар'єризм?
Я хотіла так, я хотіла розвивати кар'єру. Ну, я просто іще з 7 класу, щоб ти розумів, я в Івано-Франківську, я була ведучою журналісткою дитячої програми на телебаченні Івано-Франківську. Так. І це «Дітоха» називав, це був дуже такий крутий перший взагалі тоді на той момент проект, де діти були журналістами, самі знімали, самі ми монтували, самі ми були ведучими. Це було смішно, я зараз, в мене є ці відео, я коли дивлюсь, ну, Гріші теж кохали, показувала, він, звісно, там каже, ну, да. Да, це таке прям відео дуже цікаве в архівне. От, але я вже тоді чітко знала, що я хочу от туди поступити, хочу бути журналістом, хочу бути там ведучою. Мене це все от прям заряджало дуже сильно. Тому, звичайно, коли я пішла на ТСН, я взагалі побачила цю кухню, шалену кухню зсередини, а не просто сидіти на парах, слухати і не мати практики. Ну, для мене це зовсім інше. Це зовсім інше. Це просто колосальна різна історія. І я, звісно, я дуже загорілась ідеєю. Я там рвала і метала, що робила все можливе, щоб, ну, щоб якось мене помітили. Да, щоб дивися, але ти молода кар'єристка, так? Ти досягла там однієї мети, ти йдеш далі, досягаєш, досягаєш. А як же стосунки? Ну, я, знаєш, тоді якось про стосунки взагалі не думала. Ну, як, там, ну, хлопці запрошували якісь там на побачення, взагалі, ну, тобто не можу сказати, що я там просто тільки от, взагалі ні з ким не спілкувалася і була, знаєш, в якомусь чорному квадраті, ні. Але тоді, насправді, в мене не було якоїсь такої мети, типу, зараз треба вийти заміж, знаєш, от треба поїхати в Київ, вийти заміж, класно. Мене це взагалі не цікавило, абсолютно. Я хотіла отримати освіту. Я хотіла зрозуміти, де я буду працювати далі, чим буду займатися. І я розуміла, що завжди, якщо ну, жінка сама по собі, дівчина буде цікава сама собі, і взагалі, ну, коли, то чоловік і знайдеться. Ну, тобто... Але чоловіки не дуже сильно люблять і бояться сильних жінок. Сильних жінок. Так. Ну, особливо кар'єристок. Ти знаєш, якось я собі, от ми, мабуть, так якось плавно якраз в цій темі переходимо до наших стосунків з Гришею. Я тоді не особливо розраховувала чи очікувала, що у мене там зараз мають бути стосунки, чи якось вони десь є. Я нікого не шукала. Тобто Гриша мене сам знайшов, насправді, в коридорах так, один плюс один тоді, бо він також тоді працював. Ну, Льоша Душка, важиш, познайомив. Нас познайомив Льоша Душка. Це журналіст, так. Один плюс один. Так, він журналіст, і ми, власне, сиділи з ним поруч, ми ходили там навіть на обід, ми з ним спілкувалися, ну і так, ми близькі там колеги. От, а Льоша тоді, він же ж був одногрупник Гріші, вони теж там спілкувалися, якось Гріша підійшов і каже, слухай, а що там у вас за якась там дівчина, я б помітив в коридорах десь там за лаштунками, значить, і Гріша каже, о, та це Христя там, це класна така дівчина, а що там, познаю? Ну це вже я потім дізнаюсь, і коли мені Олексій позвонив в якийсь момент, я тоді, в мене була нічна, якраз я працювала нічну зміну, тобто з 9 вечора і до 6 ранку, і коли мені там в 9 дзвонить і каже, слухай, а поїхали зараз в боулінг? Я кажу, Льош, ти вибач, ну ти, ну, з тобою не хочу їхати, ну, там це пізно, тому що я працюю, якось думаю, ну, там, не зовсім. І він каже, ні, тобі треба поїхати, тому що він так мене вмовляє, каже, слухай, ну, я хіба з роботи, я там дороблю зараз все, у мене буде 2 години, можемо поїхати. Ну, і, власне, от ми тоді познайомилися з Грішою. Ну, була ще одна дівчина, я думала, що насправді Гріша там з нею, а Олексій зі мною. І якось, ну, мені так було. А тобі Душка не подобався, як ну, хлопець? Ми з ним колеги якось були, ну, якось, ну, так. Слава плюс! Ти сірий кардинал вашої родини? Я, мабуть, так. Тому що Гріша голова, але я шия. Тебе влаштовує ця роль? Ну, мені здається, тут, знаєш, в цьому проявляється жіноча мудрість, тому що я не вважаю за потрібне, що в стосунках жінка повинна знаєш, там, показувати, що я можу все. Там. Ну, хоча це такий, мабуть, стереотип якраз наших бабусь, от тоді виховання того часу, знаєш, коли там жінка все робить, вона там головна в сім'ї. Ну, це тоді так було. Так. Зараз просто, зараз зовсім інший час, і я розумію, що
жінка повинна бути жінкою в першу чергу. Тоді чоловік, у нього з'являються крила, він хоче щось робити, реалізовувати свої якісь амбіції, цілі, війти вперед, щось робити. А коли, знаєш, жінка така, та я все сама можу, сама. Ну а для чого йому тоді щось робити, якщо вона і так сама все вирішує? Ну, а ти з тих жінок, які правильно роблять так, щоб чоловік думав, що він головний? Я думаю, що тут в цьому і проявляється жіноча мудрість. Щоб треба знати, як себе поводити, щоб направити чоловіка в правильному руслі, щоб він там плив правильною течією. От, і так буде легше всім насправді. Гріша навіть мені подобається, він жартує, завжди каже: слухай, я справжній підкаблучник. Каже, мені так простіше, краще мені, бо так я хоча б виживу. Слава плюс! У вас на весіллі було 150 людей. Якби зараз повернутися знову назад, а ви би повторили це глобальне велике весілля? Тому що для мене весілля на 150 людей – це повна крінжатина. Слав, це питання, мабуть, не лише для нас, а й для до наших батьків. Особливо до батьків Христиночки моєї. До моїх других батьків Дмитра і Вікторії. Це батьки Христини. Вони з Франківська. В них одна донька. Там, на Західні, якщо ти запросив цього сусіда і не запросив через сусіда, а ще троє дітей. Я знаю, я з Львова. Самі телефонують і кажуть, чого ви нас не запрошуєте на весілля? А, перепрошую, ми про вас хотіли забути, але не вдалося, приходьте. І ось так ми святкували. Тобто автобус рухався з Миколаєва, з мого рідного міста, 30 людей, з Києва 20 друзів і все інше 100. Ми чекали привітання, я питав у Христини, чи знає вона цих людей. Христинка ввічливо усміхалася, але було кайфово, класно. Якби зараз, я вже сприймаю весілля через призму, як я б робив, ведучий, мабуть, якби я організовував чи допомагав організовувати весілля своїх дітей, хочеться максимально, як вони захочуть. Але в той же час бажання батьків також потрібно враховувати. На сьогоднішній день війна, на сьогоднішній день, ну, взагалі, такі обставини, особисто б я, мабуть, не хотів би такого широкого розголосу і не можу собі дозволити. Але в той же час ставити діагноз людям, не розібравшись до кінця в ситуації, тобто для багатьох весілля – це апофеоз всього, слав, всього життя для батьків. Чим воно відрізняється від дня народження? Це теж саме, це раз... просто свято. Це просто люди зібралися, бухнули, подарували $100 в конверті, все, розійшлися. А дивись, наречені, весілля, наречені самого ранку сидять, отакі от, під вечір, і їм вже нічого не хочеться. У вас, звісно, було інакше. Ви розповідали, що ви були дуже щасливі, і вам ще хотілося продовження свята. До 6 ранку, ну, коли ми одружувались точно, казали, що от раз одружився і на все життя. Зараз можна одружуватись, розлучатись, як на день народження. Кожного року. От Трінч розволошено, спитайся. Тому тут у кожного свій підхід. Ми олдскульні і проповідуємо ці цінності, що за родину треба боротися, і тут кожна людина має вирішувати сама, як її влаштовувати в своє життя. Слава плюс! Які комплекси ти в собі пропрацювала, починаючи от з юності до сьогодення? Були комплекси, які в мене з'явилися, що я недостатньо там ерудована, я недостатньо там начитана, я недостатньо, знаєш, недостатньо підходжу на роль журналіста в такій серйозній компанії, ну, як 1+1 і ТСН. Тобто, це тобі тому, що хтось я нав'язав цю комплекс? Ну, це була, да, там були конкретні там історії, коли, да, були... Тобі говорили, Христина, ти не дотягуєш. Так, не дотягуєш. Ти не дотягуєш, і, звісно, це на мені тоді було шалений, ну, позначилось, тому що мені здавалося, що я дійсно не можу, недостойна, і що я тут роблю, хоча, ну, багато хто із людей, які вже там давно працюють, які, ну, насправді вже такі метри, вони мені казали, слухай, якби ти взагалі була не потрібна, тебе би не взяли і вигнали б тебе одразу ж, ну, це 100%. Тому, каже, працюй, показуй, ну, дійсно, я просто тоді, знаєш, це пропрацювала, це було надзвичайно складно, плачі, сльози, ну, тому що чекай, це... Я правильно розумію? Стоп. Ти, значить, ти паришся через те, що тобі говорять, що ти не дотягуєш. Це ж комплекс відмінниці.
виходить. У мене має бути все на 100%. Хтось мені сказав, що я не на 100%, для мене це трагедія. Правильно? Знаєш, ну, комплекс, я не знаю, хто це як може назвати, комплекс відмінниці чи ні, ну, для, там, кожен для себе сам, там, знаєш, якось визначає це. Ну, тому, але що, це ж мої внутрішні відчуття, впевнена, знаєш. Якщо людина впевнена в собі, то їй, в принципі, пофігу, хто буде що з оточуючи говорити, вона знає, що вона на своєму місці або там на своєму рівні і має там мету. Ні, звичайно, якби мені зараз там в 30 плюс сказали цю фразу, чи взагалі хтось себе вів тоді, як тоді зі мною вели, а мені тоді було, на секундочку, 18, знаєш, і я була дуже молода, і це перше місце моєї роботи, і це не просто якась газета, знаєш, десь в регіонах, ну, тобто це зовсім інша історія, і я розумію, це так для себе малювала. Це я так для себе малювала, настільки я просто відповідальна. Зараз я би на це реагувала по-іншому. Тоді це мене глибоко там ранило. Я, можливо, там комплекс відмінниці, не відмінниці, але я просто розуміла, що ну, якщо я погодилася піти працювати, мало того, я навчаюсь паралельно ще в університеті, але вже працюю. Ніхто з моїх однокурсників взагалі не то, що не працював, вони ж навіть на практиці толком ніде не були. А вчилась ти як? А вчилась, спочатку я намагалась, ми ж там поруч якраз університет Шевченка на Мечникова і, не, там, і 1+1 знаходився офіс. І, власне, я отак от бігала, тобто там з кимось домовилася на пару, що я там здам наперед, з кимось потім там доходила, доздавала. Зрозуміла, що було, ну, я так тягнула ще деякий час, а потім вже магістратуру перевелась на заочне. Які помилки ти у попередніх стосунках до Гріші робила, а потім вже в стосунки з Григорієм не перенесла? І чи були у тебе серйозні великі стосунки? Серйозних великих стосунків, напевне, ну, от Гріша – це все-таки мій, ну, це така, знаєш, моя серйозна любов. Перша любов? Ні, перша любов. Ну, саме перша велика любов. Перша велика любов, ні, це Гріша все-таки. Гріша однозначно. До знайомства з ним, які найдовші стосунки у тебе були і скільки? Ну, тобі цікаво, чи в мене взагалі були там стосунки? Ні, ну, я ходила на побачення так з хлопцями, звісно, але, ну, це... Ну, досвіду там з життя разом? Життя разом, ні-ні, звичайно. Я ж, ну, я ж маленька. 18 років – це не маленька. А, ну, це, да, це, мабуть, зараз якось це сприймається зовсім по-іншому. Повертаючись до тої дівчинки, яка сама досягала і сама йшла, знала, що робити, а це сильна дівчина. Коли все ж таки ти зрозуміла, що можна бути в певному плані на другому плані? Коли вийшла заміж. Оце прям зразу? Ну, мені не повіриться, що, о, знаєш, зразу ти така, після весілля, ну все, тепер він чоловік, я можу спокійно бути за ним, як за сім'ю. Ну так, це не було прям такий в один момент, але насправді це, ну, тому що ми там до появи, до весілля ми прожили 2 роки разом. Ну, маю на увазі, ми зустрічались, там, підживали. Ну, ось, скажімо, коли ти повірила, але... що ти можеш на когось покластися? Ну, з Грішою, от це було прямо одразу, як ми тільки почали зустрічатися. Він настільки відповідальний, він настільки, ну, я кажу, це може, ну, здаватися, ну, я не знаю, ну, я говорю просто так, тому що, ну, це дійсно так і є. Він, він дуже працездатний, він дуже, ну, знаєте, хвалю своє, ну, але по факту, ну, воно так і є. І я оце, саме цей момент, що я можу не тільки покластись сама на себе, чи там на маму з татом, наприклад, то якісь моменти. Але от що я можу покластися на ще когось, на це з'явилось в мене, коли от ми почали зустрічатися з Грішою. Ну, тебе не було проявлення, ні, тут я сама. Ой, було таке. Угу. Було. Він такий, каже, він боровся зі мною. Це у нас насправді були кризові моменти перших там, ну, знаєш, там, Костя ж там букетно-цукерковий період. Так, так. А у нас це було таке рубілово, знаєш, тому що я там, я сама, а я все от сама така, ну, не звикла, що він мною опікувався. До речі, мені це мама навіть якось недавно там згадала. Кажу, Боже, ти пам'ятаєш, що ти творила взагалі? А що ти творила? А я вже, знаєш, ну, от, що я вела себе просто з ним, знаєш,
знаєш, якось якісь моменти, він мене хотів там, ну, щось там подарувати, щось хотів тим такий якось опікав мене. А я кажу, нащо ти це робиш? Типу, нащо? Для чого? Знаєш, якісь там брикалася, як от дитя якесь. Ну, ти, може, так таким чином перевіряла його десь? Може, на підсвідомості. Так, підсвідомості, можливо, mm-hmm. так, знаєш. Ну, платила ти гарний психолог, слухай. Ні, не платила, він мені ніколи не дозволявся. Ти що? Боже упаси. Слава плюс! Ти боїшся критики. Ти уникаєш гострих кутів, уникаєш скандалів, якщо вони тебе десь зачіпають. І, зокрема, останній скандал також. Ти досі собі доводиш, що ти молодець? Я маю бути для себе молодець. Тому що я не буду, якщо я не буду для себе молодець, для інших я теж молодцем не буду. Ну і в гарному розумінні ми маємо навчитись любити себе, поважати себе. Ми маємо продовжувати спокійно ставитися до критики або навчитись працювати, як нам казали в університеті. Знаєш, така калька, що критика — це та жінка, яку ніхто ніколи не полюбить. І справді до неї неможливо звикнути. Це зараз називається модним словом хейт. Коли необґрунтована критика. Тому так, я працюю над собою, це елемент мого дорослішання. Я хочу бути молодцем, я хочу, щоб в нашій країні цінувалися успіх, щоб ми могли класно ставитися до успішних людей, бо ті, хто є прикладом, а не вміли лише співчувати або добивати людей, які, я не знаю, лежать на підлозі. Маю відчуття, що ти все одно ховаєш голову в пісок, і намагаєшся перечекати це для того, щоб для себе залишатися ідеальним. Мені здається, що ти боїшся бути не ідеальним. Таке складне запитання, чесно кажучи. Я не вважаю себе ідеальним, тому мені складно відповісти, чи боюся залишатись ідеальним, чи не боюсь. Але я радий, що я справляю враження ідеального чоловіка для когось і хлопця. І, можливо, ті підлітки, про яких я згадував, братимуть приклад з того хлопчини, який 22 роки назад приїхав в Київ, саменький, одненький, і чогось досягнув. І так, я був скромним, забитим, з комплексами. Я це одразу не можна прибрати, але ти постійно працюєш над собою. І в обличчя я, Слав, завжди можу захистити себе, родину. Якщо людина мені каже щось в обличчя, в приватній розмові, набирає по телефону, а просто як Дон Кіхот воювати з вітряними млинами, чи якось, ну, це просто енергії не вистачить в мене. Троє дітей багато. І мене ніхто не ображає, так би мовити, особисто. І хіба що, мабуть, інформаційно, публічно. Але знов-таки це право людей. Тобто критику ти не боїшся? Після всього, що сталося, я точно не боюся. Я публічна людина, і якщо людина може вилити через мене свій негатив, і їй через це стане легше, мені стане сил вивести цю критику, цей весь іноді інформаційний потік, тому що я, знов-таки, така алегорія чи аналогія, хлопцям в окопах зараз при мінус 10 значно важче, і там вони телефонують, допомагають, і я зі своїми тут якимось, зі своєю аналітикою про критику в їхніх очах буду просто виглядати, ну, якось. Слава плюс! Продовжуй, будь ласка, фразу. Мій чоловік ідеальний, тому що? Тому що він дуже працьовитий, він відповідальний, він добрий насправді, щирий, і він знає, чого він хоче. Це дуже важливо в наш час, знаєш, кайфувати від того, що ти робиш, і розуміти, там, чого ти хочеш в майбутньому, там, не тільки для своєї, в першу чергу, для своєї сім'ї, от, але, ну, там, для себе, щоб щось потім реалізувати, знаєш, і бути корисним. Не просто, знаєш, тільки все для себе, а якось, ну, мені здається, важливо і для інших теж. Продовжу фразу. Мій чоловік не ідеальний, тому що? Тому що він скручує шкарпетки постійно, розумієш?
коли кидає їх в корзину, а я його прошу 15 років, коханий, не роби, будь ласка, цього, бо мені потім складно їх всі розкручувати, отак, ну це якщо, да, знаєш, до жарту. Але мій чоловік не ідеальний, звісно, ну всі не ідеальні, ні я не ідеальна, ні він, ну і слава Богу, бо якщо б, ну що це взагалі, ну було б не цікаво тоді абсолютно жити. Він терези за знаком зодіаку, і тому в нього ці такі теж качелі бувають, знаєш, такі дуже часто, коли він то з одного, то з тепла, то в холод, знаєш, і якось воно деколи я кажу, так, стоп, давай, я або хочу розуміти, що ти від мене хочеш, в першу чергу, ось, і так ця емоційність, ну, от, начебто я ще більш емоційна, але в нього це теж буває, тому що він, ну, знаєш, на публіці він один, а вдома він може прийти і якраз всю там якусь негативну енергію виливати на кому, ну, звісно, на мені, ось, і це... Щось не подобається? Ну, щось не подобається, та, щось це не так, це не то, чого ти так довго збираєшся, ми вже спізнюємось, тому що я трішки непунктуальна, і я розумію, я з цим борюсь, і дай Бог мені оце пункт є, там, за 2 роки я скажу, Слава, що я буду пункт, що я стала пунктуальнішою, але, та, і він постійно, чому ти, давай, там, давай, якось я не можу запізнюватися, а ти можеш, ну, словом, поїдеш сама зараз. Слава Плюс! Мені здається, що ти не з тих, хто буде виносити сміття з дому. І відчуття, ну, вам це дуже часто закидає, це у вас все ідеально, тощо. І, в принципі, ну, такого не буває, що все було ідеально. Але ні, ви не виносите ніколи сильно це сміття з дому. І це інколи грає, власне, з вами таку злий жарт, тому що не завжди так ідеально все. Не завжди, давай, звичайно. Так. Гріша мені колись розповідав, що у вас була криза в стосунках. І це було через те, що там не було це роботи якраз... сильно. Криза, це було вже, напевно, 5 років стосунки, але по факту це якраз народився перший наш син. І це було, там, здається, через 2-3 роки. Ну, така, ми їх називаємо криза 3 років, але насправді це вже було не 3. Так, це дійсно було, тому що тоді була складна дуже, ну, і фінансове становище, і ми, ну, народився перший син. Це все, ну, ти сам розумієш, як це взагалі впливає на стосунки, коли ви жили тільки один для одного, а тут раптом все змінилося. Тобто тут такий теж треба постійно, знаєш, знаходити баланс із стосунків, там, як чоловіка і жінки, і тут дитина, ось, і мені, як жінці, ну, треба було якось зрозуміти, де знайти цей баланс. Ну, і, напевно, хотілося більше уваги. Уваги, звичайно. Ну, чоловік, я розумію, що йому треба було більше уваги, в мене в якийсь момент це було, мабуть, знаєш, таке, ну, не те, що я там, я не забувала про нього, але коли це перший період, знаєш, я там деколи там могла забути, навіть просто запитати, чи він там голодний, прийшов з роботи, і ось. А від нього увагу ти отримувала? Так, я завжди, він допомагав дуже. Ну, коли він був вдома, він дуже багато завжди працює, Гріша, але тим не менш, він завжди намагається максимально, коли він є вдома, брати участь, ну, і взагалі виховання синів, це на ньому, тому що коли там мама говорить, і ніхто не слухає, потім я кажу, зараз буде дзвінок від тата, ну, якщо там на відстані, або кажу, зараз з вами поговорить тато, і приходить тато, який може розказати, як та. Як, ну, але тоді криза як вирішилася? Криза? Ой, хто, ну, тоді складно було. Що треба це вирішувати? Щоб ти розумів, нас тоді взагалі ми жили на зйомній квартирі. Нас там почали робити сусіди незаконно ремонт на верхньому поверсі. В нас, по словам, почали протікати там, ну, там вікна, тобто конденсат. І ми живемо в цьому. Тобто зараз можливості змінити на щось краще фінансової тоді не було. Тобто ми живемо в цьому всьому. Тут іще криза, тут там грошей немає, роботи теж тоді якось така була. Ну, словом, воно все просто... Бувають моменти, коли все, знаєш, впадає в одну чорну диру. Ось, і тобі здається, що ти вже не вирвеш цього. І коли там постійно ти сваришся, знаєш, я зриваюсь на ньому, він на мені. Ну, ясно, це от воно йде. Але просто тоді, я пам'ятаю, як ми їхали туди, тоді ще десь ми, словом, їхали, і це дорога була. І я пам'ятаю, як ми їдемо з ним, і ми там знову в черговий раз там це все проговоримо. І я йому кажу, слухай, якщо ми зараз не проговоримо, якщо ми зараз не вирішимо зараз, от саме в цей момент, цю ситуацію, це приведе до краху нашої сім'ї.
Тобто, або ми навчимося спілкуватись нормально, маю на увазі спілкуватись, без крику, да. От просто як дорослі люди, там без емоцій, просто сісти і обговорити: тебе не влаштовує це, мене не влаштовує це. Що ми можемо зробити для того, щоб ми, в принципі, якось склеїли цю чашку? Ну, якщо ще в принципі не настільки розбита, але кажу, тобто є якісь шанси, і ми тоді зрозуміли, що стосунки — це просто реально дуже складна робота. І якщо вже так сталося в житті, дуже складно знайти ту людину, яку ти, ну, от свій пазл знайти. Коли ти вже знайшов цю людину, то тобі треба робити максимально все для того, щоб там, ну, можливо, зберегти ці стосунки. Ну, звичайно, якщо це тобі треба. Якщо це треба, так. Ну, тобто різні ситуації. Це я говорю саме про нас, і ми розуміли, що ми любимо один одного, кохаємо один одного. У нас є дитина, у нас є бажання бути разом. Тобто, а бажання зберегти родину заради дитини? Тоді, мабуть, ну, це, тобто, не це справді було тоді кохання, бажання зберегти так, кохання, перше, чи бажання зберегти все ж таки оце тріо для того, щоб дитина не росла без батька, образно кажучи? У нас з Грішою завжди було такий момент, що ми живемо в першу чергу один для одного, і ми, ну, це, мабуть, і є кохання, от як воно. Тобто це те кохання, тому що ми 15 років разом, і начебто вже, ну, розумієш, ти вже знаєш людину повністю. Не те, що від А до Я. Тебе вже нічим не здивуєш, начебто. І взагалі, і тут в усіх планах абсолютно. Але все одно ми ну, нам цікаво. Нам цікаво, тому що ми, в першу чергу, ми коханці, ми друзі, ми підтримка один для одного, і, звичайно, що ми є батьки. Батьки для наших дітей. Угу. Ось. І оця криза, от ти кажеш, от, що ми там ідеальні, нам це закидають. Ми абсолютно не ідеальні. Ми сваримось, ми миримось. Ми така італійська теж родина, тому що я дуже імпульсивна. І Гріша, я йому дуже дякую за те, що він мене навчив, тому що я, коли ми починали зустрічатися, я могла грюкнути дверима отак, от, знаєш, типу, все, пока. Шла з дому? Ні, не йшла. Він мені казав, він мені завжди повторював фразу: значить, дивись, навіть якщо ми сваримось, ми спимо в одному ліжку, ми не роз'їжджаємось в різні кімнати. Так. Ми довше, як там 2-3 години, не можемо не спілкуватися. І, власне, ніхто не грюкає дверима. Оце в нього до сих пір. Він тебе тушить. Це, от, наскільки я знаю, і зі спільних знайомих, він тебе тушить. Він більше спокійний, ти все одно досі емоційна. Але ви це в публічний простір практично не виносите. Не виносимо. А і інколи є відчуття, що ви боїтеся цієї критики. Тому що ви все одно хочете там показати більш ідеальну родину. От, знаєш, і, наприклад, там, якщо останній брати там скандал, це з «Гуляє вся країна», так? Мені здавалося, що Гріша максимально хотів цього уникнути. І от коли почався цей хейт, він навіть трошки так якось закрився. Для нього це було важко сприймати, що його критикують. І ти не сильно там десь висловлювалася. Ну, дивись. Це як, знаєте, от таке ще було, що ви закрилися в ракушку, щоб, не дай Боже, не порушити оце сприйняття, що у вас все добре. Ми не боїмось критики, тому що ми довго йшли до популярності. Так би мовити, вона не впала на голову ні мені, ні Гріші взагалі в один момент, як це буває, ну, взагалі там, ну, ти сам розумієш, що є багато прикладів. І хто на телебаченні працює, що в бізнесі. Ми до цього йшли довго і над цим працювали. Тобто, в кінці життя, я думаю, ми з Грішою напишемо книгу, де якраз розкажемо, через що взагалі довелося пройти нам усім, нашій сім'ї, там взагалі які моменти були, і це були дуже складні, і емоційно складні, і, ну, і різні. Ну, один з таких моментів — це який? Ну, це коли, ну, я думаю, Гріша краще, якщо ти його запитаєш, то він там сам, можливо, розкаже. Але, ну, якось би не хотілося сильно там це виносити, але це коли, знаєш, там підстава якихось там рідних людей або близьких колег, ну, тобто це на кожному кроці було і є, і коли ти начебто тут з тобою там обіймаються, цілуються і кажуть: Боже, який ви ж там наші найрідніші, і ми там запрошуємо цих людей до нас додому, і вони там дітей наших обіймають, а потім по факту, знаєш, за спиною ми дізнаємося зовсім інше, і це, знаєш, таке холодне. Ну, так, що вони чи йдуть по трупах.
ідуть по трупах, та, і можуть там взагалі, як можуть себе вести. Тобто для них там кар'єра була насправді там на першому місці, фінанси, якісь там фінанси, а для нас, ну, нам здавалося, що там дружба номер один. Угу. Ну, ви ж дуже часто запрошуєте там друзів до себе. Та, ви дуже, дуже відкрита родина. Дуже відкрита. У нас дуже багато друзів. Вас ця ситуація не навчила, що не треба бути такими відкритими? Ні, напевно, не навчила все одно, тому що ми завжди з відкритою душею, ми завжди щирі, відкриті. І я, знаєш, вже з досвіду можу сказати, що, власне, ну, що твоє, воно твоїм буде завжди. Тобто це доля, ну, і чомусь просто треба зробити висновки з чогось і піти далі. Через те, що ви от такі відкриті, дехто говорить про те, що від вас... і віє цим лицемірством. Лицемірством, да. Так, тому що, ну, не може бути такого, що прям вам всі подобаються, і ви там зі всіма спілкуєтеся, і зі всіма в хороших стосунках. Ми, насправді, просто ми настільки самодостатні, що ми можемо собі дозволити дружити і спілкуватися з тими людьми, які нам дійсно цікаві, але не того, що потрібно. Угу. Тому що так якось складається деколи мені зі сторони, там, здається, що якраз там в шоу-бізнесі, там, знаєш, ну, особливо в такій публічному просторі, там, багато хто дружить, тому що треба. Так. Ну, я також так бачу, я давно в шоу-бізнесі. Так, ну от скажи, погодься. Я теж не до кінця вірю в те, що можна бути от такими відкритими. А тому, власне, от здається, що ми в своїй ракушці, тому що ми не виносимо нічого, це, розумієш, на загал. Угу. Ну, я не вважаю за потреби виносити брудну білизну, розумієш, як ми там, що ми... Ну, це, можливо, це комусь цікаво, хтось на цьому заробляє багато грошей, там, воно знаєш, просто, розумієш, хайп ловить. Воно виглядає інколи, от я навіть там скільки разів дивився, воно виглядає нещиро, тому що не, от, все, типу, от, на ідеальному левелі. Ми там, ми не покажемо, що ми посварилися, або ми не покажемо, що там ми можемо там наказати своїх дітей за щось. І такі, типу, ну блін, оце, знаєш, схоже, як Саша Бой і Ігор Пустовіт. Коли в них все було класно, класно. Вибач, ну це просто, ну... А потім виявилося, що там таракани в цій родині такі, що просто капець. І от тут також складається таке враження. І коли, знову ж таки, повертаючись до цієї історії з цим весіллям, я бачу, як ваша родина, вона тупо закрилася від цієї критики, перечекали, і зараз там знову ви там вийшли в публічний простір. Стосовно весілля і взагалі того хейту, ну, який шалено валився, ну, і, знаєш, чесно кажучи, я тобі скажу, що емоційно було дуже складно це переживати. І навіть не так мені, тому що ми то з Грішою вже пройшли хейт неодноразово, так. І ми вже знаємо, що це таке. Але я дуже переживала за свою маму і за Грішину маму, тому що вони це все поток цієї ненависті читали і дуже сильно... Ну, знаєш, переносили через себе. І я насправді переживала іще за дітей, тому що я не знала, ну, як це може там на них теж позначитись, тому що, ну, вони вже дорослі, вони все чують, вони все розуміють і вони все бачать. І насправді оцей момент емоційного такого, знаєш, напруги, мені було дуже шкода в першу чергу рідних і близьких мені людей, я за них переживала якомога більше. Чому ми, власне, не вийшли зразу, знаєш, ну, тому що от як деякі Юра артисти... Знаєш, от як Юра Горбунов, він там, якщо його коли почали хейтити, він записав відео, одразу розставив всі крапки. Слав, от як ти думаєш, от скажи, будь ласка, от він записав відео, це було, ну як, от яку це зіграло роль в тому, що він записав? Мені здається, він що це... Він не ховав голову в пісок. Знаєш, а але це зіграло, що... але його, мені здається, його ще більше почали, розумієш... Ну, якось... Обговорювати? Ну, не то, що обговорювати, не помагати. Срати на нього? Ну, якось от так воно було. Тому, ти знаєш, мені насправді, чому, ну, там, ми взяли, як, там, не те, що паузу, ну, якийсь час там ми не вважали за потрібне там вийти і одразу ж говорити. Тому що ми розуміли, що відбувається такий накал серйозний в суспільстві. І я абсолютно щиро розумію людей, які... подивилися і, ну, саме відео там, саме, так. Де Гріша сказав фразу,
Ну, це вирвано з контексту. Вирвано з контексту, тому що ти як ведучий, ти теж зрозумієш, що, що це фраза, яка сама була вирізана із сценарного плану. Ну, тобто, кожен для себе, я людей, я абсолютно розумію, тому що зараз така ситуація в країні, що болить за все, за кожну новину, яка з'являється. І погодься, що кожного дня з'являються ті новини, ті там якісь моменти в новинному просторі, які нас глибоко ранять, які чіпляють такі якісь струни. Ну, це типу що... несправедливість. Несправедливість. Комусь це вигідно взагалі, щоб насправді так навіть було в країні, і щоб от такий, перепрошую, відбувався, знаєш, шалений. Але я абсолютно розумію, тому ми, власне, і взяли паузу, і я казала, кажу, Гріш, мені здається, що треба зараз, щоб люди, ну, знаєш, якось, ну, щоб це все одно, це несеться от така от, оця вся історія, що щоб ти зараз не сказав, тобі ніхто не повірить. Слава Плюс! Колись ми з моєю вже колишньою дружиною обговорювали і неодноразово обговорювали ту ситуацію, що ми можемо один одного розкохати. І ми не виключали цього, ну, по факту так і сталося. Але для нас це було нормально обговорювати і таке, і кохання, і що буде, якщо ми один одного розкохаємо. Чи ви з Христиною таке обговорюєте? Ми можемо, коли сваримося, щось сказати на емоціях, але я забороняю собі, як творчій людині, далі візуалізувати. Ні, мабуть, наодинці кожна людина моделює своє життя в різних ситуаціях, але складно уявити. Все одно ти живеш в щасливій родині з прекрасними дітьми, і ти, переміщуючись в своїх фантазіях в іншу реальність, ти ж залишаєшся духовно тут, в цьому щасті. А ну, ти так, допускаєш, щоб відключити... от для себе, допускаєш таку думку, що ну може бути таке, що і кохання пройде? Та звичайно, Слав, ми дорослі люди, виростуть діти. Христина, як я кажу, Дмитрівна, скаже мені до побачення, телебачення. Ну, Григорій ти, Іванович, а ти? Я ні. Я їй сказав і завжди кажу, що Бог, коли розподіляв якості для жінки, то він орієнтувався на якості моєї дружини. Це не пафосні слова. Я не знайду кращих, не шукаю. І взагалі я не готовий, перекреслити заради... Так, але при цьому не зрікають. Ну, знов-таки, якщо дружина скаже, то любиш, треба похнюпити. Але я думаю, що ви теж дружини не розлюбили. Я можу ексклюзив розказати в твоїй програмі про тебе? Про коли саме? Ви вже були, не були разом, і твоя дружина шукала роботу, то ти телефонував і шукав роботу для екс-дружини, Слава. Так. Ну, це повага і любов, але не кохання. Тобто це ти не валився з нею, хто забере цей вазон, цей пульт від телевізора. Візора, і сьогодні ми розкажемо про весь світ. Це просто інше ставлення до людини, і це великий респект для вашого сина. Мені здається, що він це відчуває. Слава Плюс! Інна Мірошниченко мені говорила в інтерв'ю про те, що вона не хоче на 100% кидати роботу. Тому що вона вважає, що може поєднати трьох дітей, а зараз в неї ще й буде четверта дитина, з роботою. Наскільки відсотків тобі зараз кар'єристки залишилось? Ну, з появою там першої дитини, потім другої, третьої, взагалі цієї кар'єристки було дуже мало, тому що ну, в мене фізично просто дуже не вистачає часу навіть на те, щоб начебто подумати. А ти розчинена повністю в дітях? Ну, я така мама адекватна, звичайно, тому що ну, в мене ж троє пацанів, я не можу там, знаєш, бути я зібрана, але дуже багато задач. Ну, знаєш, на увазі там є певний егоїзм, що мамі треба також час. Мама має там свою годину або там півтори теж займатися тим, чим вона хоче. От як Марічка Падалко мені розповідала. Вони з Єгором побудували так стосунки з дітьми, що діти знали, що в 9-й вечора вони лягають спати, не лягають спати, сидять в себе в кімнатах, але з 9-ї вечора починається час тата і мами. І все. І це не обговорювалося. Це там з самого дитинства у них було, і там досі такі є. Як у тебе? Чи ти все ж от на там 99% належиш дітям?
великий відсоток. Звичайно, я, звісно, належу дітям, тому що для мене, в першу чергу, ну, прерогатива і основне це мої троє синів і четвертий мій син Гріша. Ось, тому, власне, в мене четверо чоловіків в домі, дуже багато задач стосовно там занять, навчання, гуртків, там навіть в плані, чим їх нагодувати, це теж окрема історія, тому що четверо мужиків в домі. Тобто велика, дуже колосальна. Я насправді, знаєш, я вклоняюся завжди, я кажу це там в своїх інтерв'ю, в яких їх небагато, але я кажу, що жінки, які сидять вдома, які дома господарки, насправді, це просто перед ними треба вклонятися. І коли там їм кажуть, що вона робила насправді, от мене там грішить, що ти сьогодні там, чи коли я там, знаєш, була в декреті і там, власне, займалась тільки дітьми. От, що ти робила? А я, знаєш, я навіть цього кажу, ти знаєш, я навіть не знаю, з чого тобі почати. От навіть, от я, там, в мене є годинник, і він зафіксував, що я по квартирі набігала 15 кілометрів сьогодні. Ну, тобто, і це начебто, і ти не знаєш, що сказати, от начебто ти нічого не робив, але і робив щось. Слава плюс! Чому жінки, які сидять вдома і виховують дітей вдома, не працюючи, страждають комплексом меншовартості? Це чоловіки цих жінок страждають комплексом меншовартості. Тому що якщо ти не кажеш жінці, що вона там десь не дотягує, то ніколи самодостатній дівчині не прийде в голову. Тобто вона може там дивитись на подружок, але все одно, коли чоловік приходить, каже, слухай, ти там поприбирала, нагодувала, ти моя королева, я тебе кохаю, я дуже ціную, тут не може з'явитися комплексу. І коли чоловік приходить, каже, та я заробляю там 1000 гривень. А ти що тут робиш? Тільки витрачаєш, та могла б не витрачати. То тут будь-кого комплекс меншовартності. І моя мама просиділа в декреті там 9 чи 10 років, і в неї не було комплексу меншовартості. Приходив тато, вона нарізала йому задач, розказала, як жити. Тато зрозумів на роботу, і мама займалася. Тому тут треба шукати проблеми не лише в жінці, і побільше впевненості жінкам. Тому що це величезна робота. Залишившись вдома один, поприбирати, нагодувати. Ну, я можу бутерброди нарізати і кашку зварити. Так. І хлопці потім кажуть, так, тато, це смачніше, ніж у мами. Тато просто цукру туди нагорнув. Але так, щоб все робити те, що робить моя дружина, це чоловікам не дано. Ти вважаєш справедливим, що мама в вашій родині злий поліцейський, а ти добрий? Поки не існує іншого рецепту. Я от вчу, ми останнім часом дуже сильно з цього приводу у нас такі гарячі дискусії, тому що ну, розходяться отут розуміння. Мені хочеться більше так про любов, про довіру, а Кріс все ж таки контролює весь процес і треба піднатиснути. Але коли мама каже, от тут треба, я кажу, добре. Хлопці заходять там, можна пограти з гаджетами. Я кажу, зараз не можна. Будь ласка, ми виходимо в зону турбулентності, син. Ми маємо залишатись друзями, але зараз не можна. Треба сідати і робити домашнє завдання, тому що вже мого авторитету не вистачає. Тобто тут не хочеться забирати у дітей дитинство, але жінки, і особливо мама, хто постійно в процесі, вони більше контролюють оці часові рамки, коли вже треба від, як там, спочатку ти для сина начебто прислужуєш, а потім ти стаєш навпаки, міняєтесь місцями, так, коли дорослий. Що тут а ти не компенсуєш свої ці таким добрим поліцейським свою відсутність, тим чином підкуповуючи дітей добротою? В нас немає конкуренції. Я одразу розумію, Слав, що мама – це свята людина для синів. І скільки б я там не намагався, ми не міряємося статевими органами з дружиною, хто крутіший, і я не намагаюся. Навіть для себе, знаєш? Ні, от для них. От ти там, ти багато працюєш, і ти розумієш, ну якщо я ще прийду і почну виховувати дітей, образно кажучи, так само, як і Христина, то вони можуть мене менше любити, тому що мало того, що в мене нема дому, тут ще й прийшов батя, який починає, значить, строїти дітей. І таким чином виробляється оце підкуплення дітей добротою. Тут мудрість мами, яка буде казати, що тато авторитет, тато треба любити, він багато працює. Я, по-перше, намагаюся багато приділяти увагу хлопцям, і найголовніше для мене критерій, щоб вони поважали і любили маму. Їхнє ставлення до тата, я з ними по-чоловічому розберусь. Колись у мене був перехідний вік, я зайшов до батьків, якось нагрубив такими жорсткими словами. Тато покликав мене в кімнату і каже, синок, ти зі мною так можеш, з мамою не можеш, зрозумів?
Я кажу, а чого? Ну я там, мій емоційний стан це зможе витримати, мама не зможе. Тобі зрозуміло, я кажу, окей, все. Тобто мама свята людина, мені можеш, да, я тебе там не буду ні бити, ні виховувати, просто мені ось ту порцію можеш екшену видавати з мамою. Отак і плюс-мінус це мені так запало в душі. Я кажу, хлопці, зі мною ви так можете, з мамою не можете. Мама сказала, злий поліцейський, слухай маму. Ти при них називаєш маму злим поліцейським? Ні, вони не розуміють цих понять, подумають поліцейські, а потім знайдуть в спальні якісь наручники. Я боюсь спитатися, чи вони у вас є. Ні, ні, то в нас немає, слухай. У мене кожен інтим – це син. Я боюсь. Ти дуже активно розвиваєш свій Інстаграм, і він тобі приносить гроші. Ті гроші, які ти заробляєш на Інстаграмі – це твої гроші? Чи гроші родини? Ну, у нас, знаєш, у нас як в кожній сім'ї, мабуть, знаєш, ну, не знаю, в кожній, не в кожній, це факт. Є мої гроші і є спільні гроші. Тобто, які заробляє чоловік. Які заробляє так? Чоловік. Mm-hmm. Так. Так. Але так, ну, власне, так, Інстаграм, там, це моя зараз така активна робота, ну, то я почала, це одна із перших, маю на увазі, як такий вести мамський блог, так. Там, розвивати, і в мене дійсно, в мене не накручені, абсолютно не куплені ця аудиторія, в мене там немає мільйонів, mm-hmm. але я знаю, що це моя така стала, знаєш, моя рідна, кому аудиторія, кому я там можу щось порадити, і всі мене чекають, і всі дуже мене... Ну, це, ну, чекай, ну це робота, по факту. Це робота. Інстаграм це... і бути блогером, а ти теж блогерка. Це робота. Це робота. Я провів власне дослідження, тому що я дуже люблю тему грошей в своїх інтерв'ю піднімати. І в середньому я побачив, скільки в тебе реклами, яка кількість, угу. і я орієнтуюся в цінах на рекламу. Я розумію, що в середньому, ми беремо в середньому, так, Інстаграм на місяць тобі приносить 3-4 тисячі доларів. Але питання не в цьому. Питання в тому, коли в останнє ти брала гроші у чоловіка? Знаєш, за останні 2 роки взагалі дуже багато змінилося в житті. Взагалі ставлення до якихось матеріальних речей, до, не знаю, до хотілок, так би мовити, знаєш, так, хочеться там, але це все настільки вже таке, яке стало другорядне, і так, ми дуже багато фінансів тратимо на наших дітей, і їм от якраз не відмовляємо ні в чому, mm-hmm. а ми відмовляємо собі в чомусь, тобто я їжджу на автомобілі, який мені Гріша подарував 10 років тому на народження Івана, де, mm-hmm. і нам уже би треба було, тому що у нас збільшилась родина, і начебто треба було, але ми розуміємо, що це зараз абсолютно недоречно. Ну, є якісь речі, те, що варто, ну, і, знаєш, слава Богу, ну, просто там є що їсти, там головне, що діти там навчаються, дійсно, отримують класну освіту, вони мають гуртки. Навчаються в приватній школі. В приватній школі, так. Вона платна. Вона платна, звісно. У нас, знаєш, якщо там, наприклад, ну, от скільки там треба грошей для щастя, так в нашій сім'ї це треба втричі більше, бо у нас 3 дітей. Тобто все одно, якраз, знаєш, у нас основний бюджет туди вливається в них. Ну, дивися, ну, по факту Гріша заробляє також, і він багато вкладає. Я розумію, звичайно. Там школа, в якій вчаться діти, 2 старших вже вчаться, так? Так, 2. Так. Діма ж теж в школі. Так, ну, він першого класу. Навчання в тій школі, я знаю просто, в якій школі вчаться ваші діти, ну це там, якщо я не помиляюся, в середньому 20 тисяч гривень на місяць обходиться. Тобто це на 2, це там 1000 доларів. Плюс садочок, плюс їжа, тощо. Ну, але це все покриває там те, що заробляє Гріша. А свої гроші ти куди витрачаєш? Чи ти відкладаєш їх зараз? Щось відкладаю, щось, наприклад, ну, взагалі, там, дуже багато зараз ми, насправді, теж великий відсоток нашого сімейного бюджету, ми витрачаємо на допомогу військовим. У мене є величезний список тих військових, з ким я постійно на прямому зв'язку. Ми опікуємося малозабезпеченими сім'ями, ми опікуємося сім'ями військових багатодітними. Ми там відправляємо, тобто це все, знаєш, від амуніції там до продуктів навіть харчування. І просто от на вчора там вітали, знаєш, з Миколаєм.
зайчиком всіх. Mm-hmm. Ось це теж ну фінансові вливання, які там ми це все витягуємо з власної кишені. Ну ти можеш щось відкласти собі, тому що все одно, знаєш, як би там не було, так ми живемо сьогоднішнім днем, але особисто я живу із планами на майбутнє. Тому що психологи всі говорять про те, що потрібно на цей час планувати. А якщо ти плануєш, тобі потрібно розуміти, що у тебе хоча б щось є. А гроші – це свобода, як би там не було. І треба щось відкладати для того, аби на всякий випадок, якщо щось станеться, як ми вже бачили, що таке ставалося, щоб було за що жити. Тобі вдається щось відкладати? Ну, звісно, знаєш, я ж кажу, все змінилось, роботи стало набагато менше, заробітки стали зовсім інші, і, звичайно, відкладати там надзвичайно багато не вдається. Mm-hmm. Але щось я, ну, я особисто там за себе кажу, що я там... Заначку кидаєш? Задачка та є. Щось кидаю. Ну, ти ж сам розумієш специфіку. Тобто я багато працюю, навіть є моменти по бартеру. Тобто там можу, знаєш, по... Кристина, не виправдовуйся. Я не виправдовуюся, я просто пояснюю. Мені здається, що ти боїшся про це говорити. І виправдовуєшся. Про гроші, от про цю тему. Я просто, знаєш, взагалі, я от завжди слухаю там твої інтерв'ю, Слав. Я там слухаю інші, дивлюсь по можливості. Я просто мені завжди було цікаво, чому там людей цікавлять гроші? Цікавлять гроші. Чи це українська така якась, знаєш, така... Це порівняння з собою. Поясню. Чому я питаюся за гроші? Тому що я розумію, що хтось може подивитися, хтось може сказати, а вони багато заробляють, звичайно. Але як це заробляється? Це нелегко. Блогером бути теж нелегко. І так, це хороші гроші. А хтось може подивитися і подумає, блін, і в цей час можна заробити гроші. І в цей час можна заробити 2, 3, 5, 10 тисяч доларів. І потратити їх там на допомогу, на свою родину, на свою дитину. Але заробити або, їх. Заробити. Або сидіти на дивані. І нічого не робити. І дивитися це інтерв'ю і сказати, ну ніхіра собі вона заробляє. Ага. І нічого при цьому не робити. Розумієш? Ну, тут знаєш, кому власне, що близько, розумієш? Це я це роблю для того, аби спонукати людей і показати, що навіть цей час можна зробити для певних своїх потреб. Ніхто не говорить про те, що ви літаєте на вертольоті, ти прилетіла сьогодні на вертольоті і приїхала з 4 охоронцями. Угу. Да? Але це нормально заробляти гроші. І це нормально, витрачати їх там на свою дитину, там дітей або на допомогу. Тому в цих питаннях не бачу абсолютно жодних проблем. Угу. Ну, для мене це нормально. Це норм. Всі голівудські зірок питаються про це. І це типу ок. Чомусь ми ставимося, якщо людина заробляє, блін, там, 3 тисячі доларів, ого! Ну так подивіться, що вона робить для того, щоб заробити. Так? Або це її робота, так заробляти. І вона знайшла себе. Нічого в цьому поганого немає. Слава плюс! У вас троє дітей, плюс ви двоє. Скільки зараз ви витрачаєте на місяць? І хто цим заправляє? Ну от цими фінансовими питаннями. Тому що, так, ти головна вдома з дітьми. Ну, але і ти ж, напевно, вирішує, що вони будуть їсти і як вони звичайно, будуть вчитися. Це все не мені. Ну, знаєш, вирішує, каже, я там, коли заходжу в магазин, мені простіше, типу, взагалі, я не буду цим займатися, на тобі там картка одна, все, будь ласочка, йди і займайся, купуй продукт, ну, це взагалі це складно. Хоча ходить і робить, коли я кажу, то все робить. Це про підкладучість. Так. От, але скільки витрачаємо, та ну я якось, чесно кажучи, не вела прям такий точний підрахунок, тому що знову ж таки багато йде. Ну це можна порахувати все там навчання, всі гуртки так. На дітей. Це орендована квартира. Орендована квартира, так, на даний момент. І ну там автомобілі, ну не знаю, насправді на дітей. Ну це так, це 5 тисяч доларів плюс. Чи навколо 5 тисяч доларів? Ну, я думаю, навколо цієї суми. Слава плюс! Ти боїшся залишитись без грошей? Це звичайно. Ну, як безробітний тато багатодітної сім'ї, троє дітей, дружина, певний рівень ну, якогось там достатку, що можеш собі дозволити. Я до цього там працював, йшов, не знаю, робив все можливе і неможливе, щоб це відбулося в моєї родини, і тут я залишаюсь без грошей. То це взагалі для чоловіка, мені здається, один з найважливіших страхів. Таке було?
Таке було, були складні періоди. Ми, у нас не було власного житла, у нас народився Іван, ми переїхали на орендовану квартиру з однієї в іншу, 2013 чи 2014 рік, і взимку в цій квартирі почав текти дах, там, словом, таке жахіття, і в нас почало це впливати на стосунки. Ну, добре, а от зараз, за останні два роки, особливо, коли цей період з лютого десь до червня місяця 22-го року, коли не було роботи, жодної роботи, були тільки витрати. Тоді цей страх підсилився? Страх підсилився, він, мабуть, присутній досі, тому що ще немає перемоги України і залишаються величезні виклики для нас. Я вночі часом не сплю, безсоння, просинаюсь вночі, контролюю тривоги і думаю постійно про розвиток. У мене троє малолітніх дітей, ну, їх треба вчити, годувати і от прийти їм сказати, що сьогодні, хлопці, ми переїжджаємо з Києва, не знаю, десь далеко в іншу місцевість, то тут треба пояснити. Тому це оця гіпервідповідальність. Від паніки, ти маєш на увазі? Ні, панічних настроїв немає, але мозок постійно завантажений оцією гіпервідповідальністю. Коли розпочалася війна, я думав, згадував, я там колись на базарі торгував, автомобіль вожу, там мотоцикл, думаю, ну там що, щось буду робити. Зараз твої заробітки впали. На підтримку родини потрібно такої великої родини, плюс орендоване житло, дві машини, приватна школа, садочок. Ну, потрібно мінімум 5 тисяч доларів. А у тебе є оця фінансова точка Б, до якої ти йдеш? Скільки ти хочеш там заробити врешті-решт, щоб вистачило всім? Ну, ти ж не готовий, от я, наприклад, не готовий, знаєш, образно кажучи, померти на сцені. Я хочу в якийсь момент зупинитися і насолоджуватися цими грошима. У тебе такі є? А я намагаюся насолоджуватися процесом від життя, Слав. Немає тієї суми, яка нещасливу людину зможе зробити щасливо. Скільки нещасних людей просто, заможних, багатих. І тому каже, що вони не вміють насолоджуватися грошима. Та я б так не сказав. От вони які те й роблять, що насолоджуються. Вони постійно, як білка в колесі, знаєш? Ну, їм треба більше, більше, більше. Так, і вони шукають інших відчуттів. Тут порада така. Немає, не прив'язувати своє щастя до грошей. І немає. Хтось там, ну, бачиш якийсь там інтерв'ю, хтось каже, заробив 100 мільйонів, все це, далі можна розслабитись. Ну, як заробити 100 мільйонів? Да? Ну, це ж треба зусилля. Тобто, я коли розумію, ти заробиш... Що мені 50 років треба 3 мільйони доларів. І цього вистачить, щоб щомісяця витрачати 3-5 тисяч доларів на своє життя. Мені більше не треба. Я не хочу яхту, гвинтокрил або Мазераті. Мені цього вистачить. Розумієш? Я не прив'язую щастя до грошей. Грошей, оскільки в мене немає таких грошей, а я не можу ними розпоряджатись, можу лише в фантазіях. І я не знаю, яким буду я, коли в мене зміняться статки. Чи я залишусь тим самим Григорієм, чи не залишусь, чи я там збожеволюю від кількості грошей. Тобто, або навпаки, коли я збіднію. Я не знаю, яким я буду. Все, що ми маємо бути насолоджуватись тут і зараз. І знов-таки ці події нам доводять. І не прив'язувати. А коли ти ще не міряєш себе з соціумом, тут починається щастя. І просто з сусідом, з колегою, тут ось це треба виховувати. Я про це. Ти би зміг бути з дітьми і сидіти з дітьми, якщо б Христина заробляла і заробляла більше, ніж ти? Я амбітна людина, це було б дуже складно для мене, але я так зрадів, що ти запросив мою дружину, і я так кайфував від того, що вона буде головною героїнею. Я не знаю, чи так я придумав, чи дозрів, чи так мені хочеться, чи це моя внутрішня самореалізація, от так дружина, але так, я кайфую. Я не зможу, я зможу сидіти з дітьми, насолоджуватися успіхом дружини, яка буде дарувати мені розкішні авто, квартири, літаки, яхти, я буду сидіти на яхтах з дітьми, зі своїми, потім з онуками, але я все одно маю чимось займатися як чоловік. Якщо я просто опущу руки, не буду самореалізовуватись, не буду свій талант дарувати людям, я просто втрачу свою привабливість в очах цієї жінки. Це ж все взаємопов'язано. Це в тебе в голові. Ну, можливо. От я спробую, потім розкажу. Якщо не втрачу, всіх запрошую. Слава Плюс! За що зроблене тобою, тобі досі соромно те, що ти зробила з дітьми?
Або сказала їм щось? Ой, знаєш, напевно, сказала... Ну, я зрозуміла, що це не зовсім правильно, те, що... Ну, ти ж розумієш, що троє дітей, троє хлопців, це ну, абсолютно нелегко. І я не ідеальна мама, яка не кричить на дітей, яка там взагалі, я, тобто, я не претендую на роль взагалі, знаєш, таку. Ось, і я кажу, що в мене теж різні бувають періоди в житті, і я емоційний мій стан теж, і гормональний теж буває різний. Тому, будь ласка, там, враховуйте, хлопці, що мама може і кричати теж. Так. Так. І, власне, я могла сказати якраз, ну, не пам'ятаю кому, але, ну, це була якась такий там момент істерики, просто падіння, знаєш, на підлогу, хочу так і ніяк, і по-іншому. І я казала, що, кажу, що я тебе відвезу просто в дитячий будинок, покажу, як живуть діти. А, це було стосовно щось зв'язано з, ну, все не так, все не то, одяг не такий, а це якраз нова там куртка, яка я купила. І він каже, він це все себе знімає, викидає. І я, ну, тут закипаю, бо школа, вже треба виходити. Ну, тобто ми всі вже мокрі, в сльозах, соплях. І я кажу, що я хотіла би дуже тебе відвести в дитячий будинок, показати, як насправді живуть діти, тому що ми там з татом буваємо часто, а ти ще не бачив. І от показати тобі, і дуже би хотілося, щоб ти просто зрозумів, ну, як взагалі, що відчувають діти, в яких ніколи нічого немає, ні нового, ніякого, яких ніхто не цілує, не обіймає і взагалі. Я розумію, що це така, це не зовсім правильна історія, тому тобі що... Тобі за це було соромно? Ну, мені було соромно, да, тому що навіть Гріша мені каже, слухай, мені здається, ти трошки перебрала тоді з такими з емоціями. Ну, я розумію, що ну, не треба, знаєш, може це так подавати, тому що насправді це нормально поїхати з ними разом, і це в мене є якась така, таке бажання, щоб в майбутньому це реалізувати, щоб дійсно, ну, тому що діти, знаєш, які живуть в вакуумі любові і всього, що у них є, ну, вони це сприймають, знаєш, сприймають як данність, так. Так. А хочеться їм показати, що є і інше життя. І воно дуже нелегке і складне, і треба цінувати. От просто хочеться, щоб вони якось, знаєш, цінували те, що ми їм даємо, що я їм, як мама, і Гріша, як тато, дає. І якось от оцей момент, мабуть, знаєш, ну, і ну, що дійсно можу там крикнути, рявкнути, знаєш, там прям. А руку прикласло для тебе? Це табу? Ой, ти знаєш, ну, деколи можу отак от просто вже коли істерика, от така, ну, вже просто, ну, от знаєш, перепрошую, берега не бачить, от взагалі в нього вже все тут поплило, і я можу помити його, знаєш, там, кажу, а ну, пішли в ванну. Холодною водою, і все, і він зразу такий приходить, знаєш, до тями. Я спілкувався з одним нашим спільним знайомим, і він сказав, цитата, їм найважче з Іваном, зі старшим найважче. Зі старшим, середнім теж нелегко, я тобі чесно скажу. Ось, Іван просто як перший син, залюблений просто до, знаєш, все, бабусі, мам, ну, от всі, всі люблять. Ну, в цьому немає нічого поганого. Добре, що так і повинно бути, насправді. Егоїзм розвивається. Але він, розумієш, в нього вже зараз є, мабуть, от ти теж, от як тато, ну, хлопчика, який вже в підлітковому в цьому процесі якісь гормональних бурлінь відбувається, да? Що от я відчуваю, що Вані там 10 років, 10 з половиною, він вже, знаєш, цей пубертатний трошки період такий з'являється, і він вже починає фиркати, незадоволений, він там, це не буду, це не хочу. У нас діти, знаєш, вони звикли до зйомок постійно, і вони дуже люблять це насправді. І вони ще люблять, тому що вони насправді заробляють гроші. Так. І це для них є така мотивація. Вони собі відкладають. От купили, наприклад, дуже довго відкладали. Ми сказали, що PlayStation купляти не будемо. І вони два роки збирали. Ну, там ще бабусі, там ми допомагали, там якось на дні народження дарували. Але сам факт, що вони самі за свої кошти купили цей PlayStation і раді, що вони заробили, і от вони тепер мають можливість грати. Ваня, я просто бачу у Вані, знаєш, от коли там інколи зйомки у вас. Я бачу в Івані таку штуку. Коли йде зйомка, він знає, що включена камера, він... Відпрацьовує. Відпрацьовує на 120%. Як тільки відключається камера, от таке обличчя, все. Він попрацював. Він попрацював, каже, ще треба, ще знову. Я кажу, Ваня, кажу, хочеш, не роби. Ну, ладно. Ну, тобто, в нього вже починається цей перехідний вік, і я дуже це відчуваю. І він такий, знаєш, дуже...
впевнений в собі. От, що він все знає, він все може, йому, не знаю, можливо, це ще оточення якось там, бо він же ж все-таки в школі проводить там так. 70% свого часу. Угу. І як би ти хотів, не хотів, але, знаєш, він там спілкується з усіма, і як він, що там на себе питає. Хоча вчителі кажуть, що він насправді дуже мега-активний в школі, а дома він мовчить. Він просто взагалі, знаєш, закривається. Можливо, тому що він реально втомлюється, він там один, а тут, знаєш, зовсім інше. Або є така історія, я знаю по своєму малому, що перед чужими людьми він хоче показати всі свої найкращі якості. Прям найкращі якості, що він супер класний, а він супер чемний. Ну, зараз, правда, в школі вже не так. Ось, але все одно він займається цим показушництвом. Як ти з цим, я не знаю, борешся? Що ти робиш для того, аби його не заносило? Я його трохи привожу в чуття, що кажу, Вань, ну, от вже просто ти вже дійшов до грані. Наступний етап, мама буде дуже нервова, і не роби мені, будь ласка, нерви, тому що далі буде погано. І він розуміє, що якщо мама вже так каже, то краще маму слухати, бо я вже, в мене очі наливаються кров'ю вже в якийсь момент, знаєш. А це правильно, до речі, що там мама злий поліцейський, тато, от як ти кажеш, свято. Слухай. От немає оцього балансу, виходить. Знаєш, типу, от тато це завжди класно, а мама це, типа. Ну, зараз, як мама щось скаже, знаєш, така історія. Угу. Ну, ми, коли планували своїх дітей, ми думали, що буде все навпаки. Тато поганий поліцейський, мама буде мама свято. Угу. Вийшло на практиці реально все по-іншому, тому що мама проводить практично весь час з дитиною, і тому мама контролює графіки навчання і т.д. і т.п. Тому, звичайно, вийшло все по-іншому, але я грішу теж. Ну, я борюсь з ним, тому що він такий, я там щось заборонила, так, зараз ніякого там PlayStation, ніяких там пряників не буде. Прийшов тато і каже, що ви сьогодні? Ой, тат, ми сьогодні так класно все вивчили, там здали, оцінку класно там отримали. Я взагалі супер, молодець, супер. Так ти можеш, ну йди пограй, ладно, можна пограти? Так, можна. Я кажу, я їм заборонила. Я кажу, так, значить ми або льгнемо одну лінію, або ми не, ну так не буде. То він же так грішить, коли зі мною згоджується, але все одно там, знаєш, як... Слава Плюс! За що тебе востаннє критикувала дружина? Ти поганий поліцейський, я тобі казала. Ти не розумієш, що і мені треба довше, ніж тобі збиратись. Я всіх трьох зібрала, а ти себе збираєш. Що там? Я кажу, так я ж машину помив. Не компенсує. Там що я там? Шкарпетки погано складаю. Я боюсь протягів, закриваю, ходжу вікна, вона відкриває провітря. Ну я голос, типу, я не можу. Вона закриває. Потім там квіти хтось, чи я приніс, чи хтось подарував, треба, щоб вони довго стояли. Треба скрутити всі батареї, бо квіти люблять холод. І все одно, що чоловік мерзне. І чоловік любить тепло. Ну, тобто, це життя і це кайф. Але я радий, що в нас такі кльові відкриті стосунки. І я багато дозволяю своїй дружині в плані критикувати. Ну, якась смішна річ. Для когось Григорій Решетник популярний телеведучий, а для Олександра Решетника найменшого, якому 3 роки, я вже десь тиждень просто пісюн. Тому що він вивчив ось таке слово, каже, тато, ти пісюн. Мені здається, Решетник вперше взагалі в своїй телевізійній кар'єрі сказав слово пісюн. Я кажу, синок, це я там, подивись телеканал СТБ, можливо, все. Ну, для нього так. І я завжди, мене вони не сприймають. І так само і дружина. Ну, який там, яка Вікіпедія в очах моєї дружини. Я для неї чоловік, тато синів, а для дітей просто тато, якого показують по телевізору. За що тебе востаннє твоя дружина хвалила? Вона постійно мене хвалить, іноді навіть з таким кредитом. Я не боюся тут показатись знов-таки ідеальним, а мотивую своїм прикладом інших людей. Треба хвалити чоловіків, ми слабші створіння емоційно, ну, да, нам. Постійно ці ваги, плюс зараз дуже багато відповідальності і дуже величезні випробування. Хвалить, ти зможеш. Ну, це така хвальба, знаєш, а от коли ми вже поїдемо, я не знаю, кудись на відпочинок з дітьми, а от коли ми зможемо дозволити собі поміняти автомобілі. Ну, така мотивація через хвальбу, мікс жінок. Ну, ти розумієш, що вона, розумієш, що вона робить так, щоб ти думав,
що ти приймаєш сам рішення? Ну, я б так не сказав. Якісь такі рішення, які стосуються, можливо, там фінансів і якихось таких ключових, глобальних, стратегічних витрат, то, мабуть, приймаю останнє слово за мною. Але мабуть. В усьому, мабуть, да. Але в усьому, ну, Слав, нереально існувати в багатодітній родині чоловікові, виключивши режим підкаблучника. Угу. Дружина через дітей, там жорсткий пресинг, знаєш, як в футболі. Ти постійно маєш захищатися, бо сидиш на тренерській лаві. Угу. Мене влаштовує, я щасливий від цього. Я знаю, що є авторитарні чоловіки, самодостатні жінки. У нас така модель сім'ї, я щасливий від того. Я не відчуваю в тому. Я кажу, що я підкаблучник, але я впевнений в собі чоловік. Я амбітний, я можу відстояти свою точку зору перед дружиною, дітьми. І коли треба, я це роблю. Слава Плюс! Фраза «Ти старше»? Ти розумніше, тому поступися. Це про ваше виховання, вашого старшого сина Івана? Ну, поступатися ми не вчимо його прямо, що ти повинен поступитися, але ти, як старший брат, ти повинен там приглянути за ними, зрозуміти, що зараз там Саша може залізти пальцями в розетку, і ти бачиш, що він там щось може з чимось іти до розетки, і ти можеш, ну, приглянути за ним. Угу. Тобто ми вчимо їх бути просто відповідальним, його. Вчимо там, ну, і Дмитра насправді так само. Ми вчимо, що вони повинні бути, як старші брати, відповідальні, бо є менший. Ну, але ви будете там, або там вже просите, ну, посиди, поки там я там щось зроблю. Посиди з меншим. Або там піди погуляй з меншим. Ні, погуляти ще не відпускаємо, тому що в силу, знаєш, зараз таких ситуацій взагалі в країні. Хоча він дуже у нас проситься, він дуже там хоче, і ми там намагаємось його якось відпускати там з друзями, але це не так. Ще рано, вам ще рано? Вам ще рано просто. Ага. Ну, якось складно, мені ще, я не зовсім готова. Ти відпускаєш його одного гуляти? Ну, одного так, та, він не сильно. Він просто в школі проводить, насправді, знаєш, розумієш, там іде на 8-й, приходить в 7-й вечора, угу. І йому вже гуляти потім не сильно хочеться. Він не так з хлопцями, там, з дівчатами гуляє. Цілий день. От, але... Ну, я просто, чесно кажучи, не знаю. Mm-hmm. В мене просто один. Може, коли в мене, або якщо буде два, то я іншої буду думки. Але коли я бачу, як батьки змушують переглядати за молодшими дітьми старших дітей, або кажуть, тобі що, важко? У мене зразу виникає питання, а ви для кого народжувалися? Для кого народжувалися? Для старшої дитини чи для себе? Якщо у вас немає часу на те, щоб приглянути за власною дитиною, то навіщо ви тоді народжували? У вас так також? Ми дітей народжували для себе, і навіть деколи кажу, що Іван, ти повинен трошки більше нам допомагати, ніж ти допомагаєш в тому плані, що в тебе повинні бути якісь обов'язки. Ага. Ось. Ну, обов'язки – це обов'язки. Обов'язки. Але там приглянути за молодшим – це типу… Ми, не, ну, ми його не напружуємо цим абсолютно, бо я теж, чесно кажучи, я ж одна в сім'ї народилась. І я притримуюсь такого правила, як і ти, що дітей ми повинні народжувати для себе, і навіть не для бабусі, і тому ми дітьми займаємося самі. Ми можемо його попросити там приглянути якийсь час, або я там пішла в душ, а Вань, ти подивись, будь ласка, за ним, але ну, так, щоб ми прям його, знаєш, спонукали до того, в нього такого обов'язку немає. Слава Плюс! Які пільги зараз має багатодітна родина? Ви ж вважаєтесь багатодітна родина? У тебе є статус там багатодітна мама? Так, у нас є, ну, така паспорт, книжечка багатодітної родини. Ми отримали його і, ну, власне... Це що, це знижки на комуналку? Це проїзд в громадському транспорті, що? Є, взагалі, так, є знижки на комуналку, є проїзд в громадському транспорті, але, ну, в силу того, що ми, ну, мало там їздимо в громадському транспорті, тому ми цим не користуємося. Ну, комуналкою користуєтесь? Комуналкою теж не користуємося. Як це? Тому що... А ви, чекайте, у вас зараз своя хата чи зйомна? Ми зараз, ну, от, власне, чого не користуємось, тому що ми якраз перед війною, ну, в нас ж велика абсолютно, ти ж розумієш, велика так. родина, і нам потрібен, ми мріяли завжди про будинок, і ми якраз в той момент, ми перед війною продали нашу власну квартиру, так. і тут починається війна. Так, і тут починається війна. І ми переїжджаємо, ну, на зйомну, і, власне, поки що просто дуже складно реалізувати нашу мрію, але ми дуже працюємо. А ви будуєте будинок?
чи ні? Тому що от Лілія Рябик зараз відновила будівництво власного будинку, вони ж зараз буде третя дитина. Угу. Ви займаєтеся будинком, чи вас поки немає, якби? Так, ну ми в мріях, в планах у нас так, є, якось ми до цього прагнемо, але поки що ми це питання поставили на стоп. Рік тому ви говорили про те, що ви хочете зайнятися опікунством або усиновленням дитини. Чому за цей рік нічого не змінилося? Ну, тоді нас просто в нас було інтерв'ю, якісь ми заявляли, так що нас запитували, чи ви би там хотіли. І це якраз було, до речі, інтерв'ю після того, як ми поїхали в Карпатах. Ми були в дитячому будинку, куди звезли дітей зі сходу. І там, от, власне, там я пам'ятаю це відео таке, що спонукало мене, що я кажу: Гріш, я дуже хочу допомогти цим діткам, поїхати до них. Коли малесеньких діток, отак от просто таких малюків, викладали, їх от там було десятки просто. Угу. Я знайшла, де саме ці діти знаходяться. І ми поїхали туди, ми відвезли їм допомогу. І я тоді взагалі попала в середовище цих дітей, ми з ними провели деякий час. І ну, це ніколи не забудеться. І після цього я сказала, коли я поносила цих всіх діток, які просто лежать отак от штабелями, в колясочках, і я кажу: слухай, ну ти б як, ти б зміг взяти дитину? Uh-huh. От Гріша каже: ну зараз я просто, оскільки він відповідальний і він розуміє, що для цього треба фінансове становище зовсім інше. От тому каже: я до цього готовий буду, коли я буду фінансово. Ну, у мене буде можливість там дати цій дитині абсолютно все. Але, каже, звичайно, ну, моє серце завжди відкрите, тому що я люблю дітей. Угу. І так само я в той момент я відчула, що я змогла би це зробити. Але, звісно, ну, я не хочу, знаєш, на цьому спекулювати, тому що ти або це робиш, або не робиш. Ну, або, ну, багато хто з відомих людей заявляв рік тому, що готові, вони готові, да, опікунство. І по факту зробила це тільки Інна і Тимур Мірошніченки. Угу. Більше ніхто. Ну, вони молодці, я щиро захоплююся ними, тому що це... це дуже серйозно і це дуже відповідально. Слава плюс! Якою ти бачиш Христину через 2 роки? Ну, найголовніше – те щасливою. І я все ж таки вважаю, що ми маємо працювати над тим, аби жінка самореалізовувалась в своїй сфері, на кухні, в будинку, от реалізовувала свої таланти. Це дуже важливо. Я працюю над цим, свідомо працюю. Я там не знаю, часом, можливо, мені так здається, часом більше уваги хочу приділити розвитку Христини, забуваючи, ну, може так про просто, забуваючи про себе, може я так, знаєш, тікаю від своїх проблем, але я бачу її успішною, щасливою, вона дуже класна, позитивна, сучасна, заряджена, і найголовніше, в ній є енергія. Чоловіки закохуються в енергію, в цей драйв, цю енергію треба шукати. Хтось по-різному, хтось в буддизмі, в медитаціях, хтось в дітях, хтось в чоловікові, в коханні. Хочу, щоб вона залишалася енергійною, і це буде мене стимулювати, залишатись плюс-мінус конкурентно спроможним в її очах. Що б ти сказала собі тій, якою була 5 років тому? Нічого не бійся. Краще діяти, ніж не діяти. Головне – рухатися вперед, а вийде чи не вийде – це вже інша зовсім історія. Найголовніше – це, мабуть, не боятися, не лінуватися, працювати іще більше. І цінувати ті моменти, на які ти там, можливо, не звертав, але за останні 2 роки ти розумієш, що найголовніше – це не в матеріальних речах, там, а зовсім в іншому. А в усмішках дітей, щоб вони були щасливі, щоб були там всі живі, здорові, і дякувати просто, знаєш, Богу за те, що в тебе є, і що в тебе є можливість жити на цій землі, працювати. Ти можеш, дійсно, в тебе є всі, ну, це я до себе кажу так, так, що в тебе є всі там дані для того, щоб щось реалізовувати і комусь допомагати. Основне – це не тільки, знаєш, заробляти, ми можемо, та те, що ти казав, ми можемо, ми зможемо, але іще і віддавати. От основне – це якраз іще більше віддавати, ніж, можливо, там, це я робила 5 років тому назад, але зрозуміла це тільки за останні 2 роки. Що ти собі скажеш через 2 роки?
Як круто, що ти тоді пішла на інтерв'ю до Слави Дьоміна, це в першу чергу, тому що, знаєш, я якось вагалася, насправді, щиро скажу, що я якось не знала, чи треба мені. Це, мабуть, така вихід із зони комфорту, і це, власне, теж такий, знаєш, дає якийсь моральний типу поштовх, що... Ну, абсолютно, знаєш, не треба нічого боятися, а треба просто знати, що все в житті можливо. І нічого не буває в житті просто так, знаєш. Якщо це зараз я сижу тут там, перед вами, перед тобою, значить, для чогось це мені треба, і далі буде щось класне. Я відчуваю дуже, що, знаєш, енергія пре, так би мовити. Ось, і щось попереду за ці 2 роки, от через 2 роки я собі скажу, що так було круто, тому що потім взагалі то стільки всього зробила. Молодець, я тобі захоплююсь.